Геннадій Москаль посилається на запит до Міністерства юстиції, у якому просить уточнити законність дій правоохоронців у Мін'юсті. Там відповіли. Щодо державної реєстрації наказів Міністерства внутрішніх справ стосовно затвердження положення про спеціальний підрозділ «Беркут» та надання дозволу на носіння на обличчя працівників цього підрозділу масок або інших засобів, що закривають обличчя, повідомляє, що накази Міністерства внутрішніх справ із зазначених питань у Міністерстві юстиції не зареєстровано. Міністр юстиції України Олександр Лавринович. Звідси депутат робить висновок, що формування «Беркут» суперечить закону про міліцію. Мовляв, єдиний законний спецпідрозділ МВС – це «Сокіл». Керівництво української міліції поки що не відреагувало на цей закид. Завтра ми сподіваємося отримати офіційне роз'яснення від речника МВС Миколи Поліщука.